Протидія безчинству. Поліцейські Прикарпаття з початку року відреагували на понад 4 тисячі звернень щодо домашнього насильства. З них 132 надійшло від дітей, понад 3 тисячі від жінок та 896 від чоловіків. Найчастіше, кажуть поліцейські, трапляється психологічне та фізичне насильство, дещо рідше – економічне. Домашнє насильство – це така тема, яка зараз потребує розголосу. Тому що якщо замовчувати домашнє насильство, кривник розуміє свою зверхність, те, що він може далі вчиняти домашнє насильство, і збільшуються випадки домашнього насильства, і можуть бути трагічні наслідки домашнього насильства. Від початку року мобільні групи працівників поліції здійснили близько тисячі виїздів на повідомлення щодо домашнього насильства в Івано-Франківську. З них підтвердилося 381 звернення. Усього постраждалих осіб від домашнього насильства 529 осіб. З них жінок 354, чоловіків 62 і дітей 113 осіб. Поліцейські Прикарпаття вкотре звертаються до громадян з проханням не замовчувати факти домашнього насильства і телефонувати за номером 102. Віталія Куч, Андрій Гаргара, телеканал 402.